команди Сергій Ребров і Андрій Шевченко. Тобто, ну так би мовити, номінальних правого і лівого півзахисників у динамівців сьогодні немає, але зрозуміло, що при розгортанні атак, от зараз підтвердження нашого з вами висновку, Юрій Дмитрулін опинився на місці правого, ну, сказав би, навіть нападаючого. І удар по воротах, небезпечний момент, м'яч під воріт, бив Олександр Хацкевич, голкіпер м'яч відбив, і потім уже Сергій Ребров добив його в сітку воріт Девіда Ньйорса. Нормальний початок у динамівців, вони попереду 1-0. Ну що ж, своє вагоме бомбардирське слово сказав Сергій Ребров. Будемо чекати підтримки Реброва і з боку інших футболістів «Динамо», насамперед з боку другого форварда. Помилився Гаррі Ллойд, а Юрій Дмитрулін зіграв на Андрія Гусіна. Гусін з м'ячем. Косовський. Какакаладзе, коли залишає лівий фланг. Зараз небезпечний момент. Сергій Ребров. Удар. І рахунок стає 2-0 на користь динамівців. 2-0 на 15-й хвилині матчу. Помилилися зараз позиційно в захисті футболісти Баррі Таун. І цим скористався сюдисучий невтомний Сергій Ребров. Один з кращих бомбардирів торішнього турніру Ліги Чемпіонів Сергій Ребров вдало починає і нинішній розіграш Кубка Європейських Чемпіонів. Гадаю, що продовження буде і у Сергія Реброва, і його партнерів, не тільки в цьому матчі. Ну, принаймні, нам з вами так, звичайно, хотілося. Отже, 2-0. 2-0. Задоволені вболівальники на трибунах Данчика Баррі Таун. Уільямс і Головко. Поспішає до м'яча Ващук і наздоганяє його біля кромки футбольного поля. Сергій Ребров технічно як зупинив м'яч Сергій. Подача в штатний майданчик. Какакаладзе. Удар і влучає у Андрія Шевченка м'ячем Какакаладзе. Триває атака динамівців. Юрій Дмитрулін. Навісна передача на кут воротарського майданчика. Удар і рахунок стає 3-0. На користь київського «Динамо». Але на мить раніше підняв прапорець боковий арбітр, фіксуючи порушення положення поза грою у динамівців. Так що рахунок, зрозуміло, не змінився. 2-0 динамівці попереду. Ну, мені здалося, що положення поза грою не було, але, звичайно, що рішення приймає не коментатори, не вболівальники, а тільки арбітр. Та, власне, динамівці і не сперечалися із арбітром. Андрій Шевченко має можливість забити нарешті чистий третій гол. Удар, гол, 3-0. І тепер уже арбітр матчу Георгію Андреос показує м'яч, що треба встановити м'яч в центрі поля, і валійці змушені втретє почати з центра. 3-0, Андрій Шевченко. Засмучені валійці починають неприємно втретє для себе. Це робить Андрій Шевченко. Андрій Гусін. Нестана передача Сергій Ребров. І м'яч знову вилітає в сітку Баррі Таун. Сергій Ребров. 4-0 на користь київського «Динамо». Ну от що ж, прогнози оптимістів справджуються. Динамівці досить легко обігрують своїх сьогоднішніх суперників. Уже на 36-й хвилині
4-0. Подивіться іще раз у повторі, як динамівці розіграли цю комбінацію. Хоча ви бачили, і важко було пробити Сергію Риброву, який боровся за м'яч.